У селі Лазащина, що на Рахівщині, урочисто відкрили найбільший дерев'яний тризуб в Україні. Участь у акції взяли усі найбайдужі жителі, а також безпосередні учасники події – працівники Карпатського біосферного заповідника та співробітники Держлісгоспу. Ігор поклав вже один такий герб, трошки менший на перевалі. То надзвичайно воно якось вразливо і так, що інколи мурашки по тілу йдуть, коли ти їдеш через перевал і там маса людей фотографується, то розумієш, що наша людина то зробила, наша людина то поклала. Більше того, що можливо десь рушити людей, рушити хлопців, щоб допомогти, то один момент. А саме, що цікаво, то задумати, придумати, ідею кинути, а потім вже її реалізувати, то ще великий плюс. Також під час відкриття тризуба відбулася панахида за участі священнослужителя та освячення споруди. Ідейним натхненником та ініціатором події виступив начальник Петрозговорлянського відділення Карпатського біосферного заповідника Ігор Іванків. Зібралися тут працівники Карпатського біосферного заповіднику, які встановили найвищий в Україні дерев'яний тризуб. У 2014 році був найвищий тризуб в Україні 4,5 метри, зараз вже ми дійшли понад 9, ми встановлювали прапори. Ми підняли на вершину Говерли найдовший прапор України 150-метровий, також встановивши національний рекорд України. Традиційно долучився до події народний депутат України Василь Петьовка. Нам в усіх наших заходах, які ми проводимо, завжди допомагає Василь Васильович Петьовка. Він відгукується швидко. Все, що стосується якогось такого національно-патріотичного розвитку інфраструктури села, він завжди стоїть на допомозі. Тобто ми йому вдячні від імені всіх жителів Лазищини, Рахівщини. Організатор заходу каже, у планах вже мають багато нових ідей та проєктів, які будуть спрямовані на розвиток та процвітання рідного села. Сподіваються, найближчим часом усі вони будуть реалізовані.